Дорогі співвітчизники, 26 жовтня ми обираємо новий парламент. Перший після Революції Гідності. Перший, який зобов'язаний гарантувати Україні незмінність курсу в об'єднану Європу. У простір людської гідності і справедливості. Парламент, який служитиме народу. Ми обираємо парламент, депутати якого зобов'язані пам'ятати. І якщо вони не виправдують сподівань виборців, якщо вони тільки спробують красти і брехати, народ змете їх так само, як попередній режим. Від останніх парламентських виборів минуло не 2 роки. Пройшла ціла епоха. Український народ став іншим. Набагато більш зрілим, організованим, мудрим. Він більше не вірить порожнім обіцянкам. Він дивиться на справи. Ми маємо отримати і отримаємо справжнє волевиявлення народу. Чого він хоче? Насправді. Напівколоніальної вбогості чи незалежності своєї країни та її процвітання, капітуляції перед імперією чи своєї української держави. Право обирати вільно і усвідомлено ми вибороли ціною великих жертв. Тому навіть за умов, коли проти України здійснюється військова агресія, коли на дестабілізацію країни кинуто шалені гроші і величезні ресурси, ми однозначно проведемо чесні вибори, як і провели президентські. Уряд зробив і робить все необхідне для того, щоб кожний громадянин, який прийшов на виборчу дільницю, почувався в безпеці. Ми забезпечимо волевиявлення українців. Покарання за фальшування і скупку голосів є невідворотним і жорстким. Так само і для тих, хто продаватиме свій голос. Час для України на вагу золота. Після виборів жодного дня не можна зволікати з формуванням уряду. Новий уряд має продовжити боротьбу за країну і її майбутнє. Необхідно прийняти закон про державний бюджет, пройти зиму, забезпечити тепло і світло, життєдіяльність і розвиток країни. Дорогі співвітчизники, голос кожного з вас є занадто вагомим. Потрібно обов'язково прийти на вибори. Ціна цих виборів є занадто високою, щоб залишатись вдома. Прийдіть і проголосуйте за свою країну, за нашу країну. Слава Україні!